Тут у нас кухня-вітальня, з неї вихід на заднє подвір'ячко. На першому поверсі є гостьовий санвузлик. І ось така кімната з віконцями в підлогу. А на другому поверсі у мене для вас дуже крута штука, від якої ви точно кайфанете. Бо якщо не кайфанете, я вже не знаю, що вам показувати. Так, другий поверх. Це у нас окрема кімнатка раз, окрема кімнатка 2, окрема кімнатка 3. Можна приєднати собі мансарду, буде величезна кімнатка 4, на першому поверсі вже одна є. А тут та-да-да! Це все санвузлище із вікном. Поставили тут окремо стоячу ванну собі і дивитесь на ось цей файний приватний сектор, який це все моє любиме слово. Зеленушка, зеленушка, зеленушка. І релаксуєте, наповнюєтесь після дихалки не вистачає. 35 плюс вони такі. Погнали на перегляд. Поки що не пізно, поки що не пізно.